Вітаю, ви на каналі TVI. Це окрема думка. Ми запросили сьогодні Карла Волоха, відомого українського блогера, щоб, власне, поговорити на те, як інтернет-спільнота реагує на останні події, на цю жахливу трагедію, яка сталася над територією, яку контролює так звана Донецька Народна Республіка. І, власне, аналізуючи все, що ту інформацію, яка в нас сьогодні є, тут виникає дуже багато питань, сказала я, коли ми сьогодні вранці зустрілися з Карлом, а Карл мені сказав, що насправді в нього вже ніяких питань немає. Ну, чому у вас не викликає питань ця ситуація? І, власне, поки що ми бачимо, що з боку Росії є певні заяви, з боку України є заяви, українська сторона вже називає це терактом, Путін покладає на Україну відповідальність за трагедію. Отже, як ви відповіли на питання, що ж сталося в небі над Донецьком? І якщо ви подивитеся заяву Білого Дому, то там написано, що вивчається, ну, якщо брати версію, що винною може бути українська сторона, вивчається версія технічної можливості виконати такий постріл. Але абсолютно немає жодного пояснення щодо мотивації. Тобто, з яких причин, з якої рації Україна має збивати над своєю територією якийсь літак. Тобто ми прекрасно розуміємо, чому це може зробити ДНР. Тим паче, що вони не мають, ну, в даному разі, судячи з мільйону матеріалів, які ми бачили, абсолютно очевидно, що вони просто прийняли цей літак за український транспортник і збивали його саме як такий. І доказів цього більш ніж достатньо, щоб там вони сьогодні не терли в своїх там твіттерах і фейсбуках, нічого вже не допоможе, воно в кеші все одно зберігається. Тобто ми твердо сьогодні розуміємо, чому, як і з якої причини це могли зробити так звані повстанці. Ми абсолютно не маємо, ну, жодного логічного пояснення, як би це могла зробити українська армія. Тобто Україна повністю залежна від Заходу і в фінансовій допомозі, і в військовій підтримці, яка отримала всього-навсього позавчора санкції, і яка має повну підтримку і дуже залежна від підтримки Заходу, раптом пішла би на таку, ну, це просто, знаєте, це на рівні ідіотизму сприймати це все серйозно. Тим паче від кого? Від цієї КГБшної групи в Москві, та вони взагалі, по-моєму, від народження слова правди не сказали. Скільки вже викривали, ну, повну брехню і так далі. Тому я не розумію, як можна взагалі серйозно ставитися до заяв там Путіна і всієї команди, і також його маріонеток на Донбасі. Ну, не серйозно. Якщо говорити про те, що літак Боїнг, малазійський Боїнг 777 впав все ж таки на території підконтрольні так звані Донецькій Народній Республіки. Всі заяви того, що про те, що чорні ящики ДНРівці збираються віддати в Москву. Що це може означати? Це не буде означати абсолютно нічого, оскільки чорні ящики не дадуть відповіді. Вони дадуть відповіді, що, скажімо, умовно, звідти можна буде отримати відповідь, що пасажирського лайнера спричинена якимись зовнішніми причинами, очевидно, там ракетою і так далі, в такому-то місці, на такій-то висоті і так далі. А звідки чорний ящик може показати, з якого саме місця стріляли, ну, чи маркування ракети, якої він був збитий. Ну, смішно. Тому чорні ящики самі по собі не є аж таким серйозним питанням. Їх цілком можна передати навіть міжнародним спостерігачам чи експертам. І вони не містять інформацію, яка може викрити оцю російську версію. Так, але факт... Тому їх можна віддавати. Так, але факт того, що ДНРівці не збирають, віддавати міжнародним експертам? Ну, можливо, вони не будуть віддавати, тому що спочатку росіяни мають розібратися, так як було з польськими чорними ящиками, повітряним судном, яке збили з польським президентом і всією військовою верхівкою Польщі. Тобто там також там була дуже складна, дуже-дуже сумнівна історія з чорними ящиками. Вони спочатку хочуть самі розібратися, про що мова, а після того вони вже будуть вирішувати, чи вони віддадуть таку інформацію спостерігачам чи ні. Цілком можливо, що там є якісь деталі, які раптом
викривають, так би мовити, російську верхівку. Значить, в такому разі ми їх не побачимо. Ну і ще одне з питань, яке тут у блогосфері ви бачили, дуже багато обговорюють, про те, якщо є знімки, зроблені з супутників, і, власне, чому ці знімки не оприлюднюють, і взагалі, чи існують ці знімки, які... Так от, власне, питання в тому і полягає. Всі чомусь вважають, що супутники там американські і так далі, вони тримають в полі зору весь світ, і в будь-яку секунду можна подивитися, де що сталося. Це не так. Це просто фактично не так. Якщо б це було, ну скажіть, в який сенс в розробці тих самих безпілотників, які зрештою виконують ту саму функцію? Неможливо, або не те, що неможливо, надзвичайно витратно і на шкоду іншим програмам, які виконують супутники, повісити, умовно кажучи, супутник над певною територією. Тобто, ну, неможливо повісити, це просто кілька супутників, вони планується їхня робота таким чином, програмується, що вони бачили певну територію, не випускаючи її з поля зору. Але там же американці не воюють, НАТО там не воює. Ну, чому б це вони повинні були на шкоду всім іншим програмам поставити саме оцю конкретну територію під такий жорсткий контроль? Тобто військові експерти на які дані будуть спиратися? Там їх дуже багато. Ви знаєте, військові експерти, якщо ви почитаєте їхні звіти по всіх авіакатастрофах, вони вивчають надзвичайно велику кількість різних даних і так далі. Там буде балістика, там будуть вираховувати можливі траєкторії там, і так далі, і тому подібне. Те, що відповідь на питання, звідки значить, ця ракета полетіла, яка була в неї траєкторія, і, відповідно, хто її запустив, ми будемо мати з вірогідністю там, 98 чи 99%. Це поза всяким сумнівом. Але я думаю, що це відчувають і ті, в кого рильце вже в пушку. Тому вже з'явилися нові варіанти. Значить, росіяни, цілком такі офіційні особи, починають висувати версії, що так, цей бук, він ніби на території, значить, ДНРівській, але він міг контролюватися за якимись там принципами батареї чи ще якось українськими військовими, і вони могли взяти його, так би мовити, під дистанційний контроль і здійснити цей постріл. Це просто анекдот і ганьба, але це вже, розумієте, це вже така димова завіса, що коли скажуть, ні, це точно вилетіло звідти, як же ж ви брехали, що це українці? Так, я вам навіть скажу, що зараз ми покажемо нашим глядачам розмови терористів, які навіть пояснили, чому збили Боїнг. Давайте ми невеличкий фрагмент в нас є, ми переглянемо, і потім повернемося в студію і продовжимо розмову. Тільки що збили самоліт, група Міньора, за Янакиева упал. Летчики. Поехали искать и фотографировать сбитый самолет. Значит, это Чернухинские сбили самолет. Кто пилотом? Через Чернухинского блокпоста. Казаки, что на Чернухина стоят. Ну что у вас там? Короче, блин, стопудово гражданский борт. Вооружение есть что-нибудь? Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, блин, там полотенце такое, туалетная бумага. По самолету, сбитым в районе Снежного Тереза. Ну? Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова. Там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. По телевизору передают, вроде бы как этот, Ан-26 украинский. Ну? Транспортник. Но, говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины? Ну, значит, завозили шпионов, не знаю. Понял? Ну, от, відповідь була такою, що він там діяв, ну, значить, завозили шпіонів, ну, і далі ви... Ну, відбрехатися. Ніхто абсолютно не шукає правди. Тобто, це взагалі не люди, яких цікавлять факти. Їх цікавить винятково інтерпретація певних фактів в своїй пропаганді. От і все. Ну, в даному разі, а збили, він цивільний літак, ну, значить, везли шпигунів. Все, закінчили питання, немає що обговорювати. Ну і про що ми тоді говоримо? Дивіться, ситуація ж дуже проста. Коли ми говоримо, хто стріляв, за день до того
тією самою машиною, швидше за все, був збитий український транспортник. Ніхто не говорив, що ним керувала дистанційно українська влада, ніхто не говорив, що Буків немає раптом і так далі. Ніхто ж не говорив. Навпаки, пишалися тим, що вони це зробили. Тут маємо цілковите підтвердження, що вони сподівалися, що вони роблять те саме. На жаль, їхній жаль, ну і, звичайно, жаль всіх нормальних людей, але якщо брати суто хто правий, хто не правий, то повністю суперечить логіці твердження, що тим Буком міг керувати хтось інший. До речі, нові версії, що, ну, подивіться, як же може бути Бук, він потребує там ще кількох машин коло нього, дуже кваліфікованих людей, значить, і так далі, і тому подібне. Це все правда, але частково. От якраз ті інші машини, які мають розраховувати, значить, траєкторію пострілу і так далі, і тому подібне, оце може робитися дистанційно. Тобто це могло йти з російської території, цілком нормально, там сидіти ті інші машини, які коригують все і так далі, передали інформацію, а ці тільки стріляли. А Карл Волох, відомий український блогер, висловлює свою окрему думку. В ефірі канал ТВ, ми повернемося за кілька хвилин, залишайтесь з нами. Карл Волох сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТВ. І поки ви дивилися рекламу, ми от звернули увагу на кілька повідомлень про те, що терористи обстріляли російське Куйбишево і 19 українських блокпостів. Але цей факт обстрілу російського Куйбишева дозволив главі МЗС Росії Сергію Лаврову припустити можливість нанесення по Україні точкових ударів. Про це Лавров сказав в ефірі телеканалу «Росія-24». При продовженні обстрілу території Росії з боку України Російська Федерація може придушити вогневі точки, заявляє Лавров. А що тут коментувати? Ну от що? Вони намагаються зробити вигляд. Тобто це те, що ми зараз почули, це, якщо воно відповідає дійсності, очевидно, так воно і є, це спроба дистанціюватися від терористів. Тобто, оскільки сьогодні всі розуміють, що абсолютно можливий варіант, що потрібно буде сказати «ні, це таки вони», тобто Гіркіни, Шміркіни, Безліри і так далі, то, значить, вже сьогодні потрібно шукати якихось шляхів, як від них дистанціюватися. Ні, це не ми, це вони, це повстанці, а ми так просто вийшли погуляти. Ну, власне, якою буде тепер подальша можлива реакція, враховуючи все ж таки санкції? Менше доби минуло з останніх санкцій, які запровадили Сполучені Штати, які торкнулися і деяких нафтових компаній Російської Федерації. Чи, власне, дійсно за цю добу стався певний колапс на внутрішніх ринках? Ну, це абсолютно не колапс, і він не міг ще статися як колапс. Дивіться, тут слід розуміти взагалі значення слів санкції. Коли санкції, скажімо, вводилися проти певних компаній або Центробанку Ірану, це було абсолютно такий руйнівний крок. Тобто іранці втратили приблизно третину свого ВВП за рахунок санкцій. Чому третину? Могло бути більше, але оскільки це санкції не були через Раду безпеки ООН, знову ж таки Росія, то, значить, не заборонялося всім там з ними торгувати, і тому Китай продовжував там дещо в них купувати, там, я маю на увазі нафту, ще деякі країни, і так воно залишилося. Але третина – це дуже багато. Це і тут не лінійна залежність, тому це не означає, ВВП скоротився на третину, це не означає, що на третину почали жити гірше, а втричі. Тому, в даному разі ми не бачимо таких санкцій. Ми бачимо що? От, скажімо, основні такі монстри, основні бюджетонаповнювачі, такі як Роснефть і там, ну, Газпром, здається, не під санкціями, але інші великі компанії, від чого їх відлучили? Відлучили тільки від зовнішнього кредитування. Щоправда, в трошки довшій перспективі це може призвести навіть до банкрутства, до повного колапсу фінансового цих компаній. А зміна ціни на нафту очікується? Зміна ціни на російську не може бути. Це або на нафту взагалі, або не. Значить, ми бачимо певне зниження в останні дні.
До речі, вона може зараз і піднятися, тому що завжди тенденція така, щойно починаються якісь серйозні проблеми в країнах, які є серйозними експортерами нафти, в той момент ціна на нафту росте. Тому ці оці події, які сьогодні ми бачимо, вони з точки зору ціни на нафти можуть дати якийсь якраз протилежний результат, тобто на користь кишені Російської Федерації. Тут є зараз інша тенденція. Значить, Лівія повернула повні обсяги свого експорту, Ірак. Очікувалося, що вони там дещо втратять. Там є ця ненормальна армія Леванту, яка мала, ну, думали про те, що були побоювання, що вони можуть взяти під контроль певні нафтовидобувні родовища і так далі. Вони не взяли, тобто експорт з Іраку не зменшився, з Лівії навіть збільшився, тому плюс американське рішення про експорт надлегкої нафти, це також це є певний результат сланцевої революції. Вони крім газу, вони вже мають цю так звану надлегку нафту, і вони можуть вже їх експортувати. Оце все привело до того, що за останній тиждень ціна на нафту впала. Я кажу ще раз, це було станом на вчора. Угу. Цілком можливо, що сьогодні воно підніметься, і вже піднімається, просто не слідкую, я цілий день сьогодні бігаю десь. Але це може статися, на це не потрібно зважати, це винятково тривога навколо подій, навколо Росії, яка є найбільшим експортером. Ну і тепер, як, власне, реагуватиме світ, якою буде реакція на збитий Боїнг 777, ну і, власне, що буде після Боїнгу? Я не думаю, що ми побачимо реакцію. Я думаю, що реакція якраз буде винятково дипломатична. От було сьогодні повідомлення про тексти, які там наговорив Путін, канцлерин Меркель з нагоди її 60-ліття. І там якраз були дуже важливі слова про те, що є стратегічне партнерство між країнами і є особисті стосунки її з Путіним, і що це дуже важливе надбання, і це потрібно зберігати. Це, іншими словами, означає, давай залишимо відкритим канал комунікації, бо інакше хто інший може зі мною говорити від вас, від Заходу. І це саме так, і це означає, що саме вона, не хтось інший, буде з ним говорити і буде йому транслювати позицію Заходу. І очевидно, що найближчим часом ми побачимо, як йому доведеться на ділі, а не на словах, відмовитися від підтримки терористів і цілком можливо навіть починати їх виводити. Або що, я не знаю, в якій це буде формі, але мені здається, що це абсолютно неминучий результат от того, що сталося в останні дні. Ну, власне, коли ми говорили про певні кроки Російської Федерації в царині інформаційної війни, ми казали про певний стратегічний план. Чи подібні катастрофи були планом Кремля? Ні, аж ніяк. Взагалі все пішло, як це, ковбою сутра не везло, все пішло не за планом. Тобто за планом пішла кампанія в Криму. Все, що пішло після, воно все не за планом. І саме тому, що від самого початку не передбачалася така лінія розвитку подій, що не буде масової підтримки, що вона буде тільки на Донбасі, не буде в інших там регіонах і так далі, і тому подібне. Саме тому все йде не так, як заплановано. І тому воно якимось чином неминуче, воно його десь заганяло от в цю катастрофу, яка сталася, тому що така катастрофа чи інша катастрофа, це було питання часу. Коли ось такі мавпи надпотужною зброєю, абсолютно відморожені, абсолютно без усяких моральних засад. А це ж очевидно. Тобто ми ж не можемо говорити про них, як про нормальних людей, якщо вони захоплюють заручників з ОБСЄ. Так? Тобто це мавпи. І якщо їм дати таку зброю, яку їм Путін дав, це неминуче в якийсь день ця рушниця на стіні мала вистрілити. Вона вистрілила в малазійський літак.
Ну, а власне тепер після роботи слідчої міжнародної, ми вже знаємо, що за ініціативи президента Порошенка, радше за все, це буде міжнародна комісія, яка буде розслідувати причини трагедії малайзійського Боїнгу. І у разі, якщо стане відомо, до речі, більшість експертів схиляється цієї думки, що дійсно стріляли з території Російської Федерації або з нульової так званої відмітки. Що робитиме Кремль? Що робитиме президент Путін? Я думаю, що я, власне, саме про це і говорив. Тобто він буде шукати можливості зберегти обличчя і відступити. Просто ніякої іншої сьогодні мотивації в нього бути не може. Він не може йти на абсолютно 100% збройну навіть конфронтацію. Тобто, навіть якщо там, умовно кажучи, американці з німцями завтра не будуть йому якимось чином загрожувати військово, але те, що в Україну піде військова допомога, зброя і так далі, і тому подібне, це абсолютно очевидно. Тобто, ви навіть уявити собі не можете, як шматують сьогодні бідного Обаму в Америці за те, що його реакція на події в Україні була занадто поміркованою, що він все весь час шукав, як можна вийти з цієї ситуації, не загострюючи до кінця стосунки з Росією. І за це йому доводиться вже сьогодні відповідати, а тим паче там 23 американці. І вони такі речі не пробачають, в тому числі своєму президентові. Тому я кажу, що дії будуть дуже рішучими, санкції будуть руйнівними, зброя в Україну піде і так далі. І Путін не може собі цього дозволити. Тому все, що буде відбуватися найближчими днями, це певні перемовини, як йому вийти з цієї ситуації. Тому що так чи інакше, ви самі розумієте, що ніхто у військовому вирішенні конфлікту цього не зацікавлений. І якщо йому для цього потрібно буде дати якимось чином зберегти обличчя, але він фактично вирішить долю конфлікту на сході України, йому це дозволять. Карл Волох сьогодні в прямому ефірі каналу ТВ висловив свою окрему думку. Я вдячна за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру до ТВ. Ми зустрінемося завтра у тій же порі. Разом з вами будемо стежити за останніми подіями. На все добре.